привет! И это вторая часть поездки в автобусе 18. Припинок. Осіпенка. Наступний припинок. Вєри Слуцький. Наступний припинок. Вєри Слуцький. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вєри Слуцький. Наступний припинок. Щедрина. Наступний припинок. Щедрина. Осторожно, двери зачиняются. Державное предприемство «Мінськтранс» проводит набор на курсы по подготовке водителей троллейбуса и автобуса за кошт сродків предприемства с дальнейшим працевлаштуванням. У період навчання виплачується заробітна плата у середнім памірі 1000 рублів. Іншогороднім дається інтернет. Телефони для довідок 8 029 850 24 05 плюс 375 17 219 86 04. Ну, всем пока.